щастя буде не на день і не на рік, а на довгий-довгий вік. Щиро вітаємо вас, дорога українська родина. Концерт приурочений до Дня Матері та за підтримки Управління культури, національностей та релігій, а також Управління з питань ветеранської політики Івано-Франківської ОДА. Сьогодні в залі присутні мами, які втратили своїх синів. Герої не вмирають. Ми дякуємо вам за те, що виростили і виховали справжніх патріотів нашої країни, які віддали своє життя за незалежність України, за суверенітет, які боролися ціною власного життя, щоб сьогодні ми, українці, мали можливість жити в країні, яка зветься Україною. Герої не вмирають, дякуємо вам. Ми вам щиро співчуваємо. Сьогоднішній концерт відбувається за підтримки та в рамках проєкту «Турбота про родину героя», ініціатором якого є Зіновій Андрійович, міський голова міста Надвірна та начальник Прикарпатського військово-спортивного ліцею Івано-Франківської обласної ради полковник Микола Мартинюк. Ваші оплески. Дякую. Ми, напевно, будемо розпочинати наш концерт. І я хочу зараз запросити під ваші гучні оплески чудовий гурт. Зустрічаємо гурт «Будьмо!» Нитки України!
Криниці, звичайно, кожне материнське серце, кожне батьківське серце чекають своєї найдорожчої дитини, свого рідного зернятка, тепла, надії, опори, опіки. Дорогі батьки, ми дякуємо Господу Богу за те, що ми є на цьому білому світі і можемо співати для вас у сьогоднішній святковий день. Дорогі матері, для вас легендарна пісня Назарія Яремчука «Батько і мати» під ваші оплески. Thank you.
роботу не політо. То, напевно, бере і глядає, ще хто крився сім'ю. Супер! І я медала шутарі. Вся розвай, а вони летять, летять лелеки, пролечуть моє серце в рідний крас. Справжніх українців. Допоможете? Так. Наступна пісня має надзвичайний приспів, у якому є два моцних слова – гірко і дзвінко. Тобто ці два слова після нас ви голосно вигукуєте. Домовилися? Попробуємо? Поможете? Поведи мене, де зорі цілувалися, і показала гірко. Гірко! Чесно так, ну, люди, ну. Та й кажу на кожному концерті, знаєте, тато грав колись одне мову, і я граю. Нині друге має. Хлопці, дівчата, набрали повітря на повні груди, на повні легені, так аби нас до столиці було чути. Готові? Три рази голосніше. Після нас гірко і дзвінко. Готові? Поведи мене, де зорі цілувалися, і показала гірко. Гірко! Поведи... Стоп. Люди добрі, то все в тіктоках та в інстаграмах сидить. Хлопці не встидаються. Дівчата, ви знаєте, вам Боженька дала такого таланту, розумієте? Набрати зараз повні груди повітря, так, аби на всю Прикарпатську, на все Прикарпаття нас було чути. Підтримайте, хлопці, допоможіть дівчатам. Готові? Ще раз три рази голосніше. Поведи мене, де зорі цілувалися, і показала гірко. Гірко! Поведи мене, де ночі обіймалися, і поспівала свірко. Свірко! А бачите, можете, як хочете, правда? Кажуть, народі, хто не скаче, той хто? Неправда, Філіп Кіркорову. Дай вам Боже здоров'я та добре. Тримайтеся купи, разом ми не переможні, і разом ми сіла.
нашим волонтерам. Оплески Збройним Силам України кожному з вас. А тепер підняли всі праву руку наверх, по праву руку підняли наверху. Давайте, нехай нас почують всі. Разом! На завершення, як то кажуть, нашого виступу, зараз до вас будуть виступати надзвичайні артисти. І дійсно в цей святковий весняний день, День Матері, давайте ми так трошечки вже розспівалися, заспіваємо разом з вами. Поможете? Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене. Вишивали на щастя дала голосно всі. І дорогу далеку ти мене на зорі провожала. І рушник вишивали на щастя на долю дала. Браво, товариство, вам оплески. Ще раз дякуємо вам. Гарну артистку, патріотку, народну артистку України Надію Шестак! Ну, Надія! Хлопці так запалили, що я не знаю, що тепер робити. Але ми маємо тепер все це продовжити, правильно чи ні? Вітаю всіх сердечно! З київським привітом до вас приїхали сьогодні з Києва кращі артисти. Повірте, далі будуть ще такі пісняки, що захочеться нам довго жити в нашій мирній, красивій Україні. Ми маємо все зробити задля того, щоб отого ката, що зробити? Назавжди викинути за горизонти, там, де у нас сонечко встає. Поїхали! Нам Бог за відчути заболів,
Мене зовуть, я не знаю, баба Надя, мабуть, для вас. Хай будуть чогось Надя, добре? Вас як звати? Артем. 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 Скільки тобі років? Як? А ну покажи, як. О, це Кресуть! А тебе як звати? Денис. Денис, а тобі скільки років? 5. Це вже в школу, мабуть, будеш збиратися, так? Да? Да? На слідуючий рік чи на цей? На цей вже підеш. Вау! А скажіть мені, будь ласка, Артемчик і Денис, хто для вас найдорожча людина в світі? Мама. Мама. А як маму звати? Марійка. А вона тут? Так. Красу з братиком. Скільки братиком? Один місяць. Один річок маємо, так? Рочок один. А у тебе маму як звати? Майя. Майя. Оце мамочка твоя. А вона найкраща? Так. А тепер давайте разом зі мною спробуємо одну пісню заспівати. Коли я до вас буду підносити мікрофон, ви будете єдине слово казати. Найдорожче слово у цьому житті. Слово яке? Мама. Домовилися? І зараз хай пролунає пісня в цей день. Про наших найдорожчих людей в світі. З повагою і шаною до всіх тих мамочок наших, які вже відійшли за в інший вимір. Хай вони зараз відчують саме з цього залу нашу любов і подяку. І для всіх матусь, які сьогодні живі, хай будуть здорові наші мами, і хай збудуться всі мамкіни молитви, абсолютно всі. А співаємо сьогодні для вас вперше, і ви перші глядачі і слухачі. Співає Артем, якому 3 рочки, Денис, якому 5 рочків, і тетя Надя, якій не буду говорити. Thank you.
дорожче за усі. Мамо, тобі не за сенько,
ваші бурхливі оплески, Надія Шестак. А зараз вже готова до зустрічі з вами чудова артистка, заслужена артистка естрадного мистецтва України Валентина Яремчук. Зустрічайте! Пісню в краю, пісню рідної землі.
рідина, в хаті світлійся родина. Ой, ти серденько співав, нехай мир панує з нами і завжди у нас. Нехай діти виростають на українській землі. Ти вона, ти вона,
Мені надзвичайно приємно сьогодні виступати в День матері. Вітаю всіх матусь, усіх бабусів з цим чудовим святом. Бажаю, звичайно, нам перемоги. І для усіх вас подарунок ще одна чудова пісня про нашу найкращу країну, про Україну. Thank you.
Моя третя композиція має назву дуже просто. Побажаю вам
Але нам всім, я звичайно бажаю найскорішої перемоги. І вона дуже буде скоро. Ми всі віримо, і так і буде. Побажаю вам разом з вами. Швидше відчути оте щастя бажаної великої перемоги. Щастя моє!
Збройні сили України мають відчувати наше вірне, надійне плече. І усі ми з вами разом, день за днем, наближаємо завершення війни, наближаємо нашу спільну перемогу і, звісно, мирне небо, яке ми хочемо бачити над своїми головами. Зараз я виконую пісню, яка ще не звучала жодного разу ніде, адже тільки 7 травня я її запрем'єрив, і вона має назву «А ти чекай». І щиро хочу побажати, щоб вдома завжди на вас чекали ваші рідні, близькі і ваші кохані. На цю пісню мене надихнули, знаєте, багато дуже відео було в TikTok, як наші хлопці там приходять у відпустку додому з великим букетом троянд, дарують, роблять сюрприз своїм коханим. І вони щасливі, адже там 10 днів, можливо, більше, а вони можуть побути вдома своїми рідними. А ти чекай! Нашим хлопцям і дівчатам, які зараз несуть службу у
Збройних силам України, також вам, хлопці, які ви сьогодні є з нами у цьому чудовому залі. Маю велику честь сьогодні поспівати для вас. І ця пісня має назву «Твоя земля». Бо це наша земля, наша рідна земля. І ми у себе вдома. І жодного шматочка землі ми не будемо віддавати ворогу. Ми будемо боротися, і ми боремося дуже відважно. Честь і слава кожному, хто зі зброєю в руках боронить нашу землю. Честь і слава і пам'ять тим, хто вже загинув. Твоя земля. Народ нескорений, віками бореться за спокій у сім'ї і мир на всій землі. Здолаємо, брати, незгоду і біду, бо з нами віра й Бог, незламним є наш дух. Напрямку, де на Великдень були разом з нашими захисниками, співали, привозили їм волонтерську допомогу, тобто максимально робимо все, що ми можемо як артисти зробити для нашої перемоги. І під ваші бурхливі оплески я хочу запросити заслужену артистку України, солістку ансамблю пісні танцю Збройних сил України, солістку Національної філармонії України і просто чудову людину. Ярослава Руденко для вас! Oh, yeah.
хоче заспівати, адже вона має символічну назву. Пісня, яка додає сили нашим воїнам, додає кожному з нас. І така назва проста. Сипте, хлопці, москалям. І я хочу, щоб ми разом із вами вивчили приспів. Дуже легкий. Всипте, хлопці, москалям, щоб було немало. Смерть російським ворогам, Україні слава! Давайте зараз разом, добре? Хвилиночку. Всипте, хлопці, москалям, щоб було немало. Смерть російським ворогам, Україні слава! Так, а тепер заспіваємо. Всипте, хлопці, москалям, щоб було немало, щоб було немало. Смерть російським ворогам, Україні слава, Україні слава. Супер, співаємо разом. Thank you.
батько наше житло. Хай Україна підійме у рай, червону калину, наші мандрадіна, пісна і ласка. Слава Україні і героям слава. Супер, Тарас. Дякую усім. Дякую усім. У нас ще концерт продовжується. Займайте ваші місця. Тарас, зараз будемо співати втрьох. Ти пам'ятаєш, тут виступала артистка Христина Охітва? Ми зараз заспіваємо. Дякую. Дуже дякую. Які красиві квіти. Зараз заспіваємо із Христиною Охітвою пісню «Гей, ви козаченьки». Може, ти чув таку пісню? Гей, ви козаченьки. Не чув? А зараз ми тобі заспіваємо з цією Христою. Добре? І так, Христина Охітва, ти де? Іди до нас. Ти не хвилюйся. Не хвилюйся, молодець. Підтримаємо Тараса і нас. We'll be right back.
дякуємо вам. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Сьогоднішній концерт відбувається за підтримки та в рамках проєкту «Турбота про родину героя», ініціатором якого є Зіновий Андрійович, міський голова міста, надвірна та начальник Прикарпатського військово-спортивного ліцею Івано-Франківської обласної ради полковник Микола Мартинюк. Обласний обласник. Організатор концерт, творче об'єднання «Київконцерт» і благодійний міжнародний фонд «Україна кличе». Продюсер концерту Анжела Нурбоєва. Ваші оплески! І запрошую до нас на сцену Зіновія Андрійовича та Миколу Мартинюка і Анжелу Нурбоєву. Дякую. Я хочу вам щиро подякувати за те, що ви сьогодні прийшли на наш концерт. Ми низько вклоняємось мамам, родинам наших воїнів і нашим майбутнім воїнам. Ми вам дуже дякуємо. І я хочу подякувати військовому голові прекрасного міста Надвірне. І хочу від нас подякувати вам, пане Миколо, і вручити вам таку від нас пам'ятну подяку за те, що ви нас запросили, прийняли. І коли у вас буде бажання і можливість, ми завжди залюбки приїдемо з артистами і будемо підтримувати моральний дух наших майбутніх офіцерів. Дякую. Будь ласка. Христос Воскрес! Слава Україні! Шановні ліцеїсти, шановні матері, дружини, герої України, шановні поважні артисти, в нинішній день дякуємо Богу, дякую Збройним силам України, що ми мали знову зібратися в стінах прекрасного навчального закладу, в стінах Прикарпатського військово-спортивного ліцею. Я не пам'ятаю останнім часом, скільки потужного, творчого, такого мистецького пориву, який сьогодні був тут, у цьому прекрасному приміщенні. Народні, заслужені артисти України. Я хочу від себе, від громади подякувати вам, шановні учасники, що ви сьогодні для матерів-героїв, для ліцеїстів, для тих, хто сьогодні знайшов хвилину часу, щоб розділити хвилини радості і хвилини поваги. Адже в нинішній день, дякуючи героям, дякуючи матерям, ми маємо можливість сьогодні бути тут, в умовному спокою. І в цей день, День матері, я хочу привітати наших матерів, хочу привітати матерів-героїв України, хочу їм подякувати за ваших синів, хочу побажати здоров'я, хочу побажати, щоб і надалі пам'ять, віра, молитва за героїв України були в наших серцях назавжди. Адже мама найдорожче і найцінніше. Мама – це те, що сьогодні нас всіх об'єднує. Адже мама – це дар Божий, який Господь нам дав з даром життя. Тому великий-великий низький уклін. Дякую вашому керівництву, дякую вашим батькам, дякую матерям героїв України. Герої не вмирають. Слава Україні! Шановні наші артисти, я від імені колективу Прикарпатського військово-спортивного ліцею, від педагогічного колективу, від ліцеїстів хочу вам ще раз подякувати, хочу вам подякувати за той гарний настрій, за ту морально-психологічну підтримку, яку ви здійснюєте і на, в частинах Збройних сил України, і в навчальних закладах, і вдячний, що ви знайшли можливість бути в нашому навчальному закладі, і ми будемо без сумніву запрошувати вас при можливості надалі для таких гарних миттєвостей, для таких гарних моментів. Так що вам міцного здоров'я, творчих успіхів, всього вам найкращого. Слава Україні! Є такі подяки, які обов'язково мають бути, тому що Україна, український народ в такі важкі часи має бути консолідованим і обмінюватись тією позитивною енергією і енергетикою, яка
тут зараз панує в нашому залі. Тому подяка оголошується заслуженій артистці України Валентині Яремчук. Подяка заслуженій артистці України Ірині Шабан. Заслуженому артисту України Олегу Чигирову. Заслуженій артистці України, солістці Академічного ансамблю Збройних сил України Христині Охітві. Заслуженій артистці України, солістці Академічного ансамблю Збройних сил України, солістці Національної філармонії України Ярославі Руденко. Жоден концерт не може відбутися без технічної підтримки, і це ця подяка нашому звукорежисеру Андрію Макаренко. І наступна подяка нашому технічному менеджеру, який забезпечує весь наш тил, в нас теж є тил, Сергію Новицькому. Хай мир і достаток живуть в вашім домі, а люди приходять тільки з добром. І в свято величне, і рідні, і знайомі вас привітають за гарним, щедрим українським столом. Борімося, поборемо, бо нам Бог допомагає. Разом до перемоги! До нових зустрічей! Дякуємо вам! І в нас є такий маленький звичай після концерту фотографуватися разом. Тому якщо ви маєте бажання, підходьте, будь ласка, до нас на сцену і зробимо спільну фото. Давайте зараз ми цьому хлопчику. А тепер